Сьогодні Назар складає пробне ЗНО з математики. Із завданнями, каже, впорався без проблем. Предмет йому подобається і у виші хоче вивчати саме прикладну математику. Значно складніше, каже, були тести з української мови. Отже, доведеться додатково надолужити деякі теми. Мені здається, що саме складне – це наголоси та деякі завдання з визначенням типів речення. А от технічні проблеми, за словами хлопця, виникали і в перший день тестування, 15 червня, і сьогодні, коли перевіряв знання з математики. Були технічні складнощі щодо того, щоб відправити свої результати. Десь з першої години до другої, але я зайшов з телефону та з телефону все працювало. У регіональному центрі оцінювання якості освіти, розповідають, до онлайн-тестування готувалися екстрено. Його у новий формат перенесло МОЗ через погіршення епідситуації в Україні. Аби не переносити основну сесію ЗНО, по-новому вирішили провести пробну. Якщо пробне не прийшло 15-го і 17-го, тому, незважаючи на епідеміологічну ситуацію, була б вона сприятлива чи вона була б несприятлива, під загрозою стало 25 червня. І задля того, щоб мати можливість не тримати в напруженні всіх і мати можливість хоча б дати шанс старту 25 червня. Це перший такий досвід проведення пробного ЗНО онлайн. Не приховують, він виявився не дуже успішним. Проблеми із сайтом, кажуть, виникали 15 червня протягом дня у різних регіонах країни. На Дніпропетровщині електронний ресурс дав збій об 11 годині. Утім, переконують, протягом 30 хвилин проблему владнали. Якщо порівнювати проблемну ситуацію 2018 року з іноземною мовою і цьогоріч, можна вважати, що проблеми цьогоріч не було. Пробне ЗНО для учнів не безкоштовне, максимум 150 гривень. В залежності від регіону, урядовці визнали, цьогоріч організувати процес добре не змогли, тому гроші вирішили повернути. Тепер розробляють механізм, як це зробити. А тим часом навчальні заклади готуються до основної сесії ЗНО. У НВК номер 57 у Дніпрі його проводять регулярно. Керівниця закладу запевняє, вже запаслися антисептиками, засобами індивідуального захисту та безконтактними термометрами для вимірювання температури. Ми приймаємо 16 аудиторій дітей по 15 учасників. Це школи нашого району, це школи міста і школи області. Ну, в цьому році будуть створені умови для того, щоб діти лівого берега приходили на пункти тестування лівого берега. Зараз усі чекають вердикту санітарного лікаря країни. 19 та 20 червня він проаналізує епідемічну ситуацію та прийме рішення, чи бути основні сесії ЗНО 25 червня. 19-20 санітарний лікар надав обіцянку оголосити дату проведення. Назар серед багатьох, хто чекатиме вердикту санітарного лікаря країни та штудіюватиме підручники, аби вдосконалити знання та здати ЗНО без проблем. У регіоні 10 тисяч школярів вже здали пробний тест з української мови та літератури. Пройти його, кажуть, ще можна до 18 години 19 червня. Загалом зареєструвалися на пробне ЗНО понад 17 тисяч випускників області. Юлія Демченко, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий».